арестован на месте событий. Одесские правоохранители задержали мужчину, который в это время раскладывал закладки на поселке Котовского. 38-летний мужчина занимался сбытом метадона и при этом получал зарплату в виде наркотических веществ для личного употребления. После следственных действий на месте события также провели обыски в его квартире. Оттуда также изъяли свертки. Загалом чоловіка вилучено 17 згортків з метадоном. Його затримано та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру за фактом частини 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєно підозрюваного загрожує до 8 років ув'язнення. Слідчі дії тривають.